Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І зараз ми поговоримо про те, що у Дніпрі відбудеться ретро-автопробіг «Подорож за участю переселенців». Як долучитися? І, власне, про це ми зараз поговоримо з Михайлом Прудніковим, директором Дніпровського науково-технічного музею «Машина часу», Сергієм Бурбело, директором музею українського живопису, та Кареном Гаджаняном, автором проєкту «Відчуй Дніпро». Доброго дня. Я вас вітаю. Добре. Михайло, вам слово. Коли, як, де, як долучитися? Угу. Ну, смотрите, сейчас получается так, что вы видите здесь всех троих представителей, которые, ну, вот мы с Сережей занимаемся от культурной столицы, штаб взаимопомощи беженцам. Карен вообще возглавляет центральный штаб. Ну, прям возглавляет. Ну, просто там... Да, работает грузчиком. Да. Я, кстати, это лично видел, когда приезжал в его штаб. Поэтому вся наша деятельность сейчас связана, как бы музеи остались немножко в стороне, молодежь всегда рядом с Кареном, но мы пытаемся все равно в это время как бы не забывать про это. И ищем всякие лазейки, как это правильно сделать. Сейчас в нашем городе реально много людей, которые приехали из других городов. Мы, например, с Сережей работаем в отеле «Жифневы», где принято около 200 временных переселенцев. Среди них около 40 детей. За этот месяц, который прошел, мы пытались всячески показать им наш город для того, чтобы, ну, снять с них это состояние тяжелое. Хотя мы, ну, делаем это своим методом, хотя работают и психологи над этим. Конечно, первые две недели они вообще не хотели выходить из отеля, но сейчас уже греет солнце, хорошая погода, они немножко отошли, дети давно отошли. Поэтому наша задача, поскольку временные переселенцы могут стать постоянными жителями Днепра, мы хотели этой акцией, экскурсия за фигурами, познакомить их с нашим красивым Днепром. Потому что, ну, живя просто в отеле, в чужом городе, ну, иногда и страшно куда-то выйти. Поэтому мы вспомнили про такой формат, который у нас ежегодно и проходит третий раз. Слава богу, Карен каждый год старается и открывает новые скульптуры. Поэтому пробег и называется «За фигурами», поскольку он связан с тем, что во время экскурсии с переселенцами мы будем подходить к открытым скульптурам, возле них будут определенные задачи, ну, как квест. И люди будут решать, они будут узнавать этими задачами историю нашего Днепра. И одновременно выполнять свой маршрут. Кроме мини-скульптур, мы посещаем также улицы, фактически соответствующие городам, откуда приехали переселенцы. То есть, ну, у нас оказался большой очень перечень в Днепре улиц с названием этих городов. Ну, то есть, для примера, это Геническая, Бердянская, Харьковская, Херсонская, Луганская, Мариупольская. То есть вот я специально перечислил их много. В маршруте мы все эти улицы не посетим, но потому что это, опять же, часть задания экскурсионной программы в карте. Но мы проедем через эти улицы. И, опять же, начало мероприятия возле штаба, который является отель «Жифневы» для переселенцев. И финиш, опять же, в штабе центральном у Карена. То есть вот это две точки нашей экскурсионной программы, которая будет начало и конец. Начало 9 апреля в 11:00 регистрация участников на ретро-автомобилях. И около 12:30 эти участники как бы проведут небольшую выставку возле отеля. Они выезжают по своим картам по экскурсионной программе. Главная часть, задача и требования, которые мы просим к владельцам ретроавтомобилей, чтобы им в этом году было там больше 30 лет, и чтобы у них было заднее сиденье и желание взять с собой именно переселенцев. Потому что эта задача связана не с тем, что человек приехал на ретро-машине и сам получает удовольствие. Он должен получить удовольствие и провести с собой пассажиров, которые являются переселенцами. Переселенцы тоже, которые будут находиться в автомобиле, они не просто написали заявку и попали в этот автомобиль. Поскольку сейчас стоит задача адаптировать их к нашей действительности. То есть у них должны быть набраны баллы, они должны быть активными, они должны быть помогать в отеле, они, если просят о помощи, где-то нужно что-то помочь, они должны быть активными. То есть такие люди могут попасть в этот пробег. И мы принимаем заявки как от своего штаба, как от Карена, ну и как, в принципе, от других организаций. У нас есть возможность взять около 20 переселенцев в этот пробег.
кратко так. И во время регистрации у нас еще будет художественная акция. Про это отдельно расскажет Сережа Бурбела. Но я думаю, что сейчас мы как раз поговорим с Кареном. Он, может быть, частично раскроет секрет, какие скульптуры мы в этот раз будем брать. Так, а що перше, художня акція чи фігури буде? Ну, починаємо з художньої акції. Вона відбувається у нас на старті. І ідея така, що кожен учасник напише на стіні готелю на спеціальному, там да, вже підготовленому місці, якби місто, з якого він потрапив до Дніпра. У нас абсолютно там, ну, і Харків, і навіть Київ, і Запоріжжя, і Маріуполь, багато мешканців різних міст зараз перебувають у нас в готелі в місті Дніпрі. От, і окрім того, хочемо, щоб ті, хто долучиться, ще намалювали якийсь символ свого міста. Да? Там, тобто, це, якщо це з Мелітополя людина, це може бути там, черешня, да, наприклад, всім відома. Якщо це там, людина з Дніпра, то це, ну, ракети. Ну, тобто, в кожному місті є щось своє таке. От, по-перше, воно якось дасть розуміння, географію, да, всіх, хто приймає участь в цій акції. От, ну і якось стіни готелю, да, стануть більш такі, якби, приємні, скажімо так. Фарби будуть різнокольорові. Ну, звісно, різнокольорові, так, фарби ми от якраз від музею готуємо. Скажіть, це саме ті вимушені переселенці, які знаходяться в готелі Жовтневе, чи може ще хтось виявив бажання? І чи є обмежена кількість участі? Ми не будемо обмежувати там людей, які захочуть, якби, це зробити, тому це можуть бути не тільки. Ну, на це підтолкнуло нас, що в своє время всі любили на деревьях писати «Здесь був Вася». То есть, и поэтому для того, чтобы... Теперь можно это официально написать. Да, или печник. Нужно, да, здесь или печник, да. То есть, ну, если будут оставлять номер телефона, мы, конечно, будем не против. Но Сережа поскромничал, потому что список реально, мы запрашивали его позавчера на ресепшене, состоит из 35 городов. То есть, есть такие города географические, про которые я даже не слышал. Угу. Поэтому надеемся, что тот ОСБ, которым обшит фасад нашей гостиницы, на нем не хватит места, а у Сережи, вот сегодня заезжали только с в его музей, он... Ты сколько кисточек взял? Да, хватит. Ну, хватит это сколько? 50. Оу. Тогда у него кисточек больше, чем городов. А, тобто матеріали з музею корінського живопису. Так, звісно, так. Всього вистачає? Всього вистачає. З собою нічого брати не потрібно, окрім просто бажання, якби, прийняти участь в авто. Ну, драбина там може бути потрібна. Ну, може, так. Це тому, що знаєте. Там кому не хватить, ну, на уровні. Ну, це можуть бути діти, які просто можна на плечі собі посадити, і дитина там зверху, якби, домалює. Сергій, а чого очікуєте від цієї акції саме так, малювання? От, задля чого? Ваша особиста. Знову ж таки, це якось відволікає людей, да, нагадує їм про дім все-таки. Це головне, мабуть, ми зараз дивимося новини і бачимо, що дуже велика кількість людей вже хочуть повернутися нарешті в свої міста, да, там, хоч вони там ще не готові, вони там деякі заміновані і все інше. Просто дім – це дуже важлива для кожної людини, ну, от річ, тому якось так. Так, добре, розмалювали. Залишити частинку, да, свого міста, ну, Дніпрі, так, також, так, є такою, буде. Тому що, да, це цікаво, зараз це теж якби дім. На якийсь час, можливо, да, але це також дім для них. Карен, дуже символічно. Ой, я хочу сказати, що взагалі я дуже люблю з музеєм машини часу і взагалі український музей живу, бо що також дуже крутезний взагалі в різних таких акціях. І сьогоднішнє, те, що ми плануємо 9 квітня зробити у Дніпрі, це також ще один раз показує, що ми всі разом і ми об'єднуємося заради однієї мети – бути всі разом, перемогти в цій війні і разом допомогти нашим і переселенцям, і вимушеним внутрішнім переселенцям, і так далі, допомогти разом досягти цієї мети. А що стосується проєкту «Відчуй Дніпро», то ми вже відкриваємо і готові вже відкривати ще нові скульптурки, і будемо відкривати. 100% будемо відкривати, і навіть є ідеї вже, які ми будемо присвячувати цим подіям, та, останніх 42 днів. Хочу сказати, що «Відчуй Дніпро» і взагалі мені скульптурки дуже допомагають швиденько і легко, і дуже цікавій формі ознайомитись з історією Дніпра і взагалі з історією нашого краю.
в тому числі з видатними, може, якимись нашими постатями нашої історії, нашого краю. Ось, і, наприклад, в нашій програмі в цей день буде, наприклад, фанат Дніпра. Та? Ну, всі ж знають, як навіть ті переселенці, вони знають, як грав Дніпро, як Дніпро і попадав і в фінал різноманітних турнірів. Тому або Дніпро приїжджав до їх міста, може, грав з їх командою. Тому буде символічно, щоб вони ознайомилися з історією, наприклад, фанатського руху Дніпра. Або, наприклад, в екскурсії будуть точно приймати участь діти, їм буде дуже приємно біля кота Василя, наприклад, загадати вірш про кота Василя, який їв сметану, заляпався за мишкою, бігав, щось там ще робив. Тому ось так от ми хочемо познайомити з історією нашого краю, трішки відволікти від новин цих людей, бо вони не відходять від телевізору і дивляться новини. Тому запрошуємо переселенців долучитись до акції, долучитись до екскурсії і взагалі просто подивитися також на гарні ретро-машини, це також дуже емоційно. А ще й доторкнутися до міні-скульптур Квітчі Дніпро і загадати бажання, яке обов'язково збувається. Карен, скажи, будь ласка, яка буде скульптура першою? Перша локація. Не, це секрет. Я зараз сорву вам ефір. А як же відкритого? Ну, а я ж одна кажу, з перших, що... добре, одна з перших. Ну, я ж кажу, що і фанати будуть, і може, наприклад, по дорозі ще кудись заїдуть. Вони ж в нас вже розкинуті по місту, тому можна буде ще кудись попасти. Хочу нагадати або запросити взагалі дніпрян і мешканців нашого міста, і взагалі всю Україну. Якщо у вас є ідея якась, пов'язана з подіями, які зараз відбуваються в нашій країні, з війною, з добровольцями, з волонтерами, з переселенцями, з лікарями, з усіма фронтами, з журналістами. Давайте нам ідеї, може ми зараз, коли як тільки закінчиться ця війна, одразу почнемо працювати над серією таких скульптурок, присвячені цим подіям. Тому давайте ідеї, ми будемо з дуже великою радістю, або просто давайте, як завжди, ідеї. У нас ідей дуже багато, дніпряни дуже приєднуються до створення нових міні-скульптур. І ми вже маршрут зробили, у нас по місту є вже карти. Можна, до речі, переселенці, ми вже з допомогою Михайла роздаємо переселенцям ці мапи. А покажіть, будь ласка, потримайте на камеру. Так, ми роздаємо ці мапи переселенцям, для того, щоб вони могли змогу пройтись, побачити взагалі скульптурки. І маршрут так розроблений, що можна, окрім міні-скульптурок, побачити взагалі і Дніпро, середмістя, побачити головні об'єкти нашого міста і взагалі відчути Дніпро. Тому, друзі, ходіть по місту, дивіться, розглядайте. Дніпро дуже цікаве місто і екскурсії по нашому місту – це круто. І чекаємо вас на автопробігі екскурсійному маршруті за фігурами 3. Я от якраз хотів доповнити, що коли проводив у нас пішохідну екскурсію, першу для переселенців Валентин Старостин, і ми гуляли по парку Шевченка, якраз ми закінчували возле Карена міні-скульптури печення Дніпро. Печення. Ну, то есть я как раз поставил задачу, а найдите. Дети стартанули так, что у них аж дымились кроссовки, но нашли. И все с удовольствием фотографировались и говорили, что в их городах такого нет, им очень понравилось. То есть у меня куча фотографий, как они возле этого печенья Днепро фотографируются. Я еще сказал, что оно приносит удачу, так что тебе его наполировали, там оно блестит. Класс. А я скажу, що у кожної міні-скульптурки є своє повір'я і можна прийти, от, наприклад, згадати смак дитинства з печивом або відчути взагалі підтримку з фанатом Дніпра і так далі, так далі. До речі, одні з нових міні-скульптур – це пилосос-ракета або взагалі муза Вадима Сідура, прийти і знайти свою музу. Це взагалі всім творчим людям треба завжди шукати свою музу. Можна прийти потерти і знайти свою музу. Карен, ще уточню, на кожній локації з міні-скульптурами буде екскурсовод чи от спікер, який буде розповідати? Ні, це буде от ліст, екскурсійний ліст. А потримайте, прям... покажіть на камеру. Ні, це афіша. Ну, афішу також потримайте. Ну, тобто, от давайте я на допомогу прийду Карену, тому що він знає, що якщо він розкаже секрет, то я его сейчас оболью вот так из стакана воды. Но если вы уже четвертый раз спрашиваете, я вам отвечу. Вот, допустим, реально, есть в карте первое место для посещения, это Бегунья мини-скульптура. Поскольку Бегунья, мы знаем... Он секрет раскрыл, да, или не можно. Не, ну вот я, например, один из вариантов вопроса задаю возле этой скульптуры. То есть Бегунья, вы знаете, посвящена марафону, марафон протяженностью 42 километра, это когда-то был такой вопрос. Но, допустим, кто никогда не бегал марафон, ты бегал марафон? Не бегал. А ты бегал марафон?
То есть я специально перед этим мероприятием пообщался с тем, кто бегает марафон. И уточнял маленькие нюансы. Для того, чтобы, опять же, нашел ты бегунью, но в карте у тебя вопрос. Насколько марафонов хватает кроссовок? Вот тот, кто участвует в марафоне, он мне сказал. То есть, ну и вот в этой экскурсионной карте нужно указать, насколько марафонов хватает одного комплекта кроссовок. То есть они стираются просто? Естественно. И насколько, как ты считаешь, кроссовок хватает? Сейчас проверим. Даже не хочу. Ты на 2, сможешь на 80 километров? А ні, больше. Наверное, так, тобто в нас не просто подорож, екскурсія, а такий так, цілий квест. Так давайте ответим на вопрос. Наскільки хватает марафонов кроссовок? Ну, думаю, на один марафон на 42 километри? Нет, кроссовок на сколько марафонов хватает? Не на один. Воно штук 12 марафонов. Та ні, на 3, може. Очень рядом. 5, 2. 4. На 4 марафона хватает кроссовок. На сколько картин хватает кисточек? Ну, вот что-то вот из этого плана. То есть это один из вариантов вопроса, на который нужно ответить. Ну, то есть кто отвечает правильно и больше, ну, как бы есть возможность, что мы его ответим. Кстати, я забыл сказать, что нашим участникам на ретро-автомобилях будут выданы списки от штабов, то есть что нужно. И мы предполагаем, что кроме того, что они повозят переселенцев, они еще внесут свой вклад, они могут приехать в штаб и по этому списку принести помощь или штаб в гостиницу Жовтневе, или в итоге, когда мы будем уже в конце, передать это Карену. Обычный список вещей. Я думаю, что Карен сейчас может об этом сказать. Что взагалі, звертаємося до всіх дніпрян і до всіх бажаючих. Друзі, приєднуйтесь до волонтерського руху і взагалі допомагайте волонтерам на всіх сторінках і усіх штабів волонтерських міста Дніпра. Завжди вивішують інформацію про потреби, тому звертаємося до вас, будь ласка, допомагайте. Це бувають елементарні якісь речі або щось дуже те, що неможливо знайти просто. Якщо у вас є такі можливості або ви знаєте, чим ви нам можете допомогти, приєднуйтесь, ми раді будь-якій допомозі взагалі, тому що треба об'єднуватись, ми вже об'єднані, але треба об'єднуватись ще більше для того, щоб перемогти найшвидше. У мене ще питання, якщо можна коротко, Михайло, і до вас, Сергію. Дніпро прокидається, все ж, все відновлюється. Чи плануєте відновлювати повну роботу музею українського живопису та музею машини часу, будь ласка? Ну, звісно, плануємо, коли вже точно, остаточно це буде безпечно. Да? Зараз ми плануємо такі організовані групи для переселенців. Да? Тобто вони можуть зв'язатися з нами, якщо вони там назбирали, да, якусь, ну, одну-дві людини, це якось не раціонально, там, да, тому що ми цілий день не працюємо. От, а якщо набереться якась там група, 10-15 чоловік, то ми відкриємо двері музею і зможемо показати і виставки, які у нас зараз проходять, але вони зачинені, да, і наш всім відомий відеоарт в залі спеціальному. Тобто ми готові приймаємо, але організовані групи, ще раз кажу. Михайло. Ну, конечно, у нас также чешутся руки, мы готовы показать, нам есть что показать, но, к сожалению, тоже, ну вот, пока не будет спокойствия, потому что любой музей любит тишину. То есть вот, когда настанет спокойная жизнь, мы обязательно откроем двери и будем готовы принимать и наших людей, и теперь уже переселенцы, которые станут, возможно, днепропетровцами. Ну, а пока мы готовы вот работать в таком формате выездном, как сейчас мы благодаря Карену и Сереже делаем все вместе этот проект на ретро-автомобилях, экскурсия по нашему культурному городу Днепр. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Я сподіваюся, що це точно не останнє, так, ретро-автопробіг. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Михайло Прудніков, директор Дніпровського науково-технічного музею «Машини часу», Сергій Бурбело, директор музею українського живопису, та Карен Гаджанян, автор проєкту «Відчуй Дніпро». Так, маленькі фігурки, які ви всі бачили, всі про них знаєте. Говорили про те, що в Дніпрі відбудеться ретро-автопробіг подорож за участю переселенців. 9 квітня, 11 година, початок реєстрації. Долучайтеся. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Героям слава і смерть ворогам. Бувайте.